Всі подивилися уважно на батьків і побачили. А зараз батьків уважно подивляться на вас. І всі тихенько слухаємо. Всі раді, що прийшла мама, татусь, братик, так, сестричка чи дідусь. І всі будуть старатися танцювати і співати для них. А я всім нагадаю, провайнуло літо, спеки вже немає. Дітвора весела, осінь зустрічає. Макіто, виходь, розкажи нам віршик про осінь. Виходь на середину, папічку, йди. Виходь, покажи, який ти красивий, гарний. Встань тут посерединці, постав ручки на пояс, отак красиво. І голосно-голосно розкажи віршик про осінь. Щире, щире сонце. Мамі розказуй, тату, дивись мені. Ну давай, давай. Щире сонце восени. Ну, у тебе дуже красива посмішка, дуже приємна посмішка, всі сподобалось. А тобі давай ще й вірші. Я тільки душ, а ти що сам старатися, правда? Давай. Щире сонце по землі. Добре, ну я вам теж допоможу. Щире сонце восени по землі пропує, і яскраві кольори все навкруг фарбує. Поплескали! Сиди, вставай на своє місце. А зараз нам Настя розкаже віршик. Виходь, Настенька. Поліна розкаже віршик. Виходь, Поліна. Справжня осінь. Дивись, дивись. Ближче підійди і голос дай. Їдь, поличуй. Жура. Кажуть. Поліна, ти вмієш дуже голосно. Давай. Дощі.
козьмалята. Урожай який багатий. Капустина, огірок і морквиця, помідор, цибулина і буряк, картоплина, кабачок. Виходьте всіх, кого я назвала. Де у нас тут всі дітки картоплина? Ванюша.
Вони ж коли ж так розказують. Ладно. Розкажи віршик Ангеліна. Ти можеш відповідати? Ну давай, зараз Ангеліна, а потім ми з тобою домовимося. Яка, папа, яка гаманка, хоч і скромно мугла мій, рідний склав, як ми знаємо, хто співав на мені. От який сміливий бурячок, молодець! А де наш Ігор? Ігор, покажи мені тільки гарпіда, що я його розставлю. Давай, сам. Мама, підставиш, а ти розставлю. Ось, давай, не слухай. Усім, переведіть. Усім овочам. А чому? У нас же год. Ми ж такі чудові.
кавунчики. Виходьте, кавунчики. Зайчик дуже хоче, щоб кавунчики танцювали. Виходимо. Дружно.
жовтих килимок. І дуже красиво. І шуршить. Під ногами. Підемо до лісу? Підемо. Встали всі. Ручки на плечі. Вагончики всі, поїдемо в вагончики. До плечі достали, що наше тут рвалися. Нібито килимочок різнокольоровий. Кожна пара року
свої прикраси. Іосиф теж. А це хто скаче у нас
Стали всі дітки, стали всі, склонилися.